Сумчанка Ганна Рекун вдруге встановила світовий рекорд на чемпіонаті Європи із класичного жиму лежачи, стала абсолютною чемпіонкою. На змаганнях, які проходили в Будапешті, спортсменка витиснула штангу 123,5 кілограми, що у понад два рази перевищувало її власну вагу. Про враження від змагань і наступні цілі у нашому матеріалі. Світу, що наразі становить 120. Кілька днів тому паверліфтерка Анна Рекун повернулася з чемпіонату Європи з класичного жиму лежачи. Спортсменка в Будапешті вкотре підтвердила першість. У своїй ваговій категорії виборола золоту медаль і встановила новий світовий рекорд. Я змагаюся в ваговій категорії 57, це медаль за перше місце. А от ця планшетка, вона засвідчує перше місце в абсолютці. Це значить те, що серед всіх вагових категорій за коефіцієнтом, що визначається відповідно до вагових категорій та піднятої ваги спортсменкою, я зайняла перше місце. Тобто серед всіх вагових категорій в мене також перше місце. Титул зветься «Абсолютна чемпіонка Європи». При вазі 56,5 кілограмів Анна змогла витиснути штангу 123,5 кілограм і таким чином стала першою в світі в своїй категорії. При цьому срібну призерку вона випередила майже на 19 кілограмів. Хоча головною суперницею Аня вважає перш за все себе. Цей рекорд для спортсменки став другим за останні три місяці. У травні на чемпіонаті Європи в Казахстані вона так само стала рекордсменкою, а тепер перевершила власний рекорд. Там я також, мені підкорився рекорд світу, це був результат 122 кілограми. Кілограми в ваговій категорії до 57 кілограм серед жінок. Це в певній мірі мотивує, тому що ти не спираєшся на чийсь результат, а спираєшся на власну мету, на власні потреби і розумієш, що кожні змагання – це той момент, коли треба бути краще, ніж попередні. Допомагає Ані в тренуваннях президент Федерації бодібілдингу Сумщини Сергій Танчик. Говорить, рекорди спортсменки – це перш за все результат її постійної роботи і бажання перевершувати саму себе. У нього специфіка тренувань така, що їй потрібно страхувати, їй потрібна допомога, от фізична допомога. Тобто, це мост, це згиб сильної спини, є мертва точка, вона не може цей вес підняти, їй потрібно цей вес подати, і тільки тоді вона може правильно виконати упражнення. Це специфіка. У неї є тренер, який розписує її програму, а я в залі, як консультант, вже їй тут допомагаю. Спортсмен великої букви. Вона умничка, вона знає свої задачі і поставлені цілі, і уверенно йде до них. У перервах між змаганнями спортсменка не припиняє тренування. Регулярно відвідує залу, адже знає, що допоки буде працювати, все можливо. Справді, це дуже приємно, але, знову ж таки, я розумію, що я до цього доклала дуже багато зусиль, тому це не щось таке прям для мене неймовірне, це результат моєї роботи. Тепер основна мета чемпіонки – отримати звання заслуженого майстра спорту України. Тоня Борзеленко, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».